Мікрочастинки бруду несуть в собі безліч шкідливих мікроорганізмів. Стерілокс є універсальним дезінфікуючим засобом, який не містить спирту. Зі Стерілокс вам не страшні бактерії та віруси. Все буде чисто. Чисто Стерілокс. Купуйте Стерілокс у мережі магазинів «Будинок іграшок». Інформаційний партнер рубрики «Спорт» – «Парімач». Народжені в Україні, заряджені перемагати. «Челсі» та «Парімач» представляють. Сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу. Комітету пані Оксана роками приймає вітамін С. Ганна та її родина приймають вітамін Д у цей час року. А Сергій з п'ятої квартири нещодавно чув, що цинк потрібен для імунітету. Аскорбіта Макс містить вітаміни С, Д та цинк в одній таблетці. Для зміцнення імунної системи обирайте Аскорбіта Макс. Аскорбіта Макс – твій максимальний захист. Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Ванком. Телекомунікаційний простір вашого бізнесу. Як підготуватися до евакуації? Зберіть необхідні речі, запас води, їжі та ліків. Підготуйте документи, паспорт, військовий квиток, пенсійне посвідчення та свідоцтво про шлюб і народження дітей. Інформацію про евакуацію дізнавайтеся з офіційних джерел. У разі евакуації з дитиною покладіть до її кишені записку з основними даними і місцем призначення. До дитячого рюкзака зберіть копії свідоцтва про народження дитини та паспортних даних батьків. У разі евакуації з твариною підготуйте її документи, запас корму та бірку з контактами. Дотримуйтеся правил евакуації, плануйте дії та зберігайте спокій. Для імунітету пані Оксана роками приймає вітамін С. Ганна та її родина приймають вітамін Д у цей час року. А Сергій з п'ятої квартири нещодавно чув, що цинк потрібен для імунітету. Аскорбіта Макс містить вітаміни С, Д та цинк в одній таблетці. Для зміцнення імунної системи обирайте Аскорбіта Макс. Аскорбіта Макс – твій максимальний захист.